А тим часом вінничани продовжують відправляти військовим гуманітарну допомогу. Остання вагою у понад 50 тонн вже поїхала на схід. У зону ведення АТО небайдужі вінничани передають хто що може – провіант, ліки та одяг. Допомогти прагнуть жителі усіх районів області. Кажуть, годують своїх, аби не довелося кормити чужих. Чого найбільше потребують військові – у матеріалі Лариси Бондар. З Миропониці голому сорочка більше 50 тонн допомоги відправили вінничани землякам, які воюють на сході України. Збиралися хто чим може. Із досвідом до формування передачі підійшли колишні афганці. Принесли продукти, що швидко не псуються. Якщо не буде регулярного забезпечення теплим харчуванням, гарячим харчуванням три рази в день, бо це ж війна, то звичайно, коли є тушковане м'ясо, є консерви, є шоколад, чай і так далі, то вже можна якийсь день-два прожити для того, почекати, поки під'їдуть наші тили. Не менш активними виявилися мешканці Томашполя, назбирали ліків та провіанту. Активісти з Тульчина додали ще миючі засоби і речі першої необхідності. Тамтешні самооборонівці самі зголосилися відвести вантаж до адресатів. Ми виконаємо цю місію за покликом душі, за велінням серця, ніхто нас не примушує. Ми готові зробити все, щоб полегшити долю наших військових на сході. І чим можемо, хочемо допомогти тим сміливим хлопцям, нашим воїнам, нашим міліціонерам з Вінниччини. Загалом більше десятка таких передач передали вінничани військовим, що у гарячих точках. Силовиками тримають постійний зв'язок. Кажуть, у найбільшому попиті питна вода, оскільки тамтешня кринична не завжди придатна до вживання. Почувши про її дефіцит, один з вінницьких виробників питної води передав на схід повний мікроавтобус баклажок. Хотіли від себе особисто зробити внесок. Порадившись і вирішили, що 1200 упаковок хочемо передати туди. Допомагати активісти військовим планують доти, доки не скінчиться війна. Наразі збирають новий вантаж. У попиті – дощовики, ліхтарики, батарейки і акумулятори, форменний одяг та взуття.